Доброго дня. Я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Для цього мені треба написати в Viber. Або в відкриту групу Telegram, де ми обмінюємося досвідом, ну і різними питаннями, пов'язаними з плиточними роботами. До вашої уваги зовсім новий виріб компанії Distar. Досить цікавий виріб, називається Liner 115-125 Механік. Я дуже вдячний компанії Distar за плодовитість, що вони досить багато створюють виробів для, ну, для плиточних робот, для різу і обробки плитку. Ну, самі найпоширніші, відомий вам, це для зняття фасочки кута 45, ось таких, він постійно оновлюється. Це самий дешевий з них, є більш дорогі, там окремо буде у мене відео скоро про ньому, досить детальне, з різними цікавинками. Є, звісно, для ручного різу кута 45, для того, щоб відсмоктувати пил, бо робота з пилом, потім більше прибирання, ніж роботи. Звісно, і по прямій є такий прилив, щоб різати і відсмоктувати пил за допомогою кутової шліфмашини. Звісно, це самі дешеві варіанти, які є на ринку. Вони, скажімо так, якість відповідає ціні. Звісно, якщо Distar замахнувся на виріб Sigma. У Sigma є подібний виріб, але, звісно, і ціна, і якість цих виробів адекватна. Звісно, у Sigma він досить дорогий, у Sigma він дуже дешевий, але він працює. Давайте розповім, які плюси і мінуси. Плюси. Він багатофункційний. Зараз я покажу перша функція у нього. Якщо ми зробимо, наприклад, ми поставимо сюди черепашку. Ну, до речі, можна дістарівські черепашки застосовувати, баумесер, але площадки, але баумесерські площадки треба перевіряти, щоб вони були не дефектні. Коли ви купляєте, обов'язково зверніть увагу. Звісно, сама черепашка дістарівська. Ось так вона ставиться, накручується. Фіксується з тої сторони багарочка. Так, поставили. І якщо ви відрізали ручним плиткорізом плитку, звісно, тут бувають нерівності. Ці нерівності треба якимось чином відшліфувати, щоб була гладка поверхня, без сколів. Тому на допомогу приходить ось такий виріб. Це саме розповсюдніше. Бачите, тут є регулювання, за допомогою яких ви притулите і вирівнюєте цю шліф. Не шліф шкурку, а черепашку, щоб вона рівно їхала по поверхні. Ну, як на мене, досить зручно. Який мінус цієї операції? Якщо ви подивитесь на Sigma, у неї ширина сантиметрів, напевно, 50. Тут же ширина сантиметрів, ну, 15. Чому ширина має значення? Коли ви вирізали плитку, звісно, можуть бути різні нерівності. І, звісно, коли ви будете працювати Sigma, ці нерівності ну, вирівнюються по всій довжині на такому відрізку. Тут же відрізок коротенький. Тому це більше призначення не вирівняти, а просто відшліфувати. Звісно, можна шліфувати за допомогою черепашок, можна поставити ось такий дістарівський виріб і за допомогою. Це досить грубе шліфування, якщо вам десь треба прибрати 1 мм і немає можливості відрізати. Коли ми попустили ці болти, звісно, її можна поставити в різні положення, цей пристрій. І, звісно, можна знімати і зовнішній кут. Якщо ми переставимо в це положення, я зараз переставлю, то можна знімати внутрішній кут 45. Крім того, звісно, теоретично, так же як і в Sigma,
якщо ми поставимо, але звісно, сотого діаметра ось таку фрезу, то ми можемо отакими діями, якщо фіксувати її на невеличких так кутах, через 5 там, чи 10 від, градусів кути, то можемо зробити і випуклу фасочку. Зараз переставимо, щоб ви побачили на рахунок внутрішнього кута. Коли ми переставили оцю приспособу на верхнє кріплення, то ми можемо шліфувати ось таким чином і внутрішній кут, внутрішню фасочку. Звісно, можна її не тільки шліфувати, можна, якщо це кераміка, взагалі знімати за допомогою цієї процедури. Якщо керамограніт, можна знімати фасочку за допомогою ось такої фрези, тільки, звісно, меншого діаметра. Звісно, більшість людей користуються зняття фасочки за допомогою дисків, але за допомогою фрези у нас є майстри, які звикли, яким так зручніше, яким так скоріше. Тому зняття фасочки за допомогою ось такої процедури, приспособи, також має місце. Тим більше, що ця приспособа виходить універсальною. Вона може не тільки шліфувати, а й зняти фасочку. Звісно, можна купити ось такий слайдер для зняття фасочки, але він буде коштувати як мінімум в 4 рази дорожче, ніж ця процедура. Ну, але відповідно і якість буде краще. Звісно, якщо ми подивимося, тут є можливість під'єднати пилосос, і пилосос буде висмоктувати більшість. Звісно, не все, а більшість, тому що ви бачите, вона досить відкрита. Якщо ви подивитесь на, ну, це не конкурент Сігма, звісно, але у Сігми більше закрита, і тому, звісно, якість висмоктування тут краща. Якщо ви подивитесь на Сігму, ну, вона значно дорожча, але, як на мене, у Сігми все більш-менш автоматизовано, більш-менш, не більш-менш, а фіксується. Ось ви приклали для того, щоб, наприклад, шліфувати. Ось у вас така приспособа, бачите? За допомогою її ви можете вирівнювати. Тут багато різних функцій. Вона так само нахиляється для зняття фасочки. Звісно, Сігма в рази краще, але і в рази дорожче. Тому вам вибирати, який виріб. А я, в принципі, дякую Дістару, що взагалі є такі вироби на ринку. Хочу звернути увагу. Дивіться, що тут дуже швидко і дуже просто кріпиться кутова шліфмашина. Ось, виходить, кожух, він зажимається тільки одним болтом. Одним болтом. Отут, я так розумію, це підтримує, щоб не бовталось. Але буквально за одну хвилину ви можете зібрати цей пристрій. Тому хочу вам ще раз нагадати, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Якщо ви росіянин, пішли вон з моєї сторони і пішли вон з моєго каналу. Вам давно вже безполезно щось об'ясняти. Любіть Україну, розмовляйте українською. Слава Україні!